Розкажіть те, що можна розказати про Часів Яр. І давайте проговоримо, а правда, що до 9 травня Часів Яр захоплять росіяни? Ні. Коротко і змістовно. Ні, не захоплять. Я чув думку колег, що зараз росіянам доведеться видумувати якусь нову сакральну дату. Я думаю, що вона зараз буде, що в них там в травні більше нічого такого немає, ну тоді 22 червня, можливо, щось до цього часу будуть малювати, намагатися зробити. Ситуація дійсно надзвичайно складна, надзвичайно вона є складною, тому що ворог не полишає тих спроб атакувати, він робить це в лоб, я не даремно кажу про те, що вони кладуть там людей, і власне це перехоплення теж про це те саме. І не лише Часів Яр, ми дійсно на слуху більше, можливо, Часів Яр, і це зрозуміло з яких причин, але ми показуємо Часів Яр знищений, давайте покажемо, і будуть такі самі кадри роботи. Це південний наш напрямок, це Запоріжжя. Там те саме, там теж пекельні бої, але знову таки, коли я кажу про те, що ці важкі часи треба адекватно сприймати, це власне і про інформаційну гігієну, це не виправдовуючи когось або щось приховуючи. Ситуація складна, але про те, що ворог проработив, наскільки вже разів розповідав, що вони там в селі, чи вірніше те, що залишилося від того Роботина, яке ми відвоювали минулого року, я нагадаю, і, до речі, тоді 7-й окремий штурмовий тепер батальйон «Арей» Української добровольчої армії теж брав участь в тих важких боях, маємо там мали загиблих, на жаль. Так от, село, більша частина під нашим повним контролем і вогневим в тому числі, там, де ворог інколи проривається. Але важка ситуація, ну це реалії. Знову таки, загальна картина і Часів Яр, і роботи на інші позиції, там Донецька операційна зона, особливо спекотна. Загальний погляд є у командування, у вищого керівництва, і вони там оперують і розуміють. І я навіть щось крамольно можу зараз скажу, але розуміють, що десь щось треба і залишити, якісь позиції. Як би це не було боляче. Але давайте подумаємо, що за цим тимчасовим можливим залишенням позицій і відходом на підготовлені інші позиції, вони підготовлені. Це збереження наших життів наших хлопців, побратимів. Це перш за все. Це ті люди, які мають величезний бойовий досвід. Треба їх зберегти, щоб вони дали наступну відсіч ворогу. І найголовніше, знищували той ресурс, який росіяни використовують. Тому, коли говорили і про те, що травень буде надзвичайно важким, це правда. Але і згадаємо, повернемося навіть у минулий рік, осінь, коли ворог почав цей наступ, фактично. І він же не зупиняється, тобто тут нічого нового зараз немає, це не якийсь новий наступ. Це інтенсивність зростає, так само, як вона не може проявлятися, зростати на Куп'янському напрямку, зокрема на Харківському. Але це не про те, що вони там щось захоплять. А імітація активних дій, самі активні дії, вони теж можливі, і вони вже, ми бачимо, ознаки таких дій відбуваються. Тому Часів Яр, питання часу, я не про те, що хтось його просто там кине чи залишить, а питання часу, наскільки ми з цього часу візьмемо позитивне для нас. Тобто зруйнуємо ворожий ресурс, максимально виснажимо російські війська. Бо вони, слово не досить літературне, пруть, як ті таргани. Ні, це теж правда, але і знищується промислових.